Країни Європейського Союзу не можуть захистити правозахисників та активістів від нападів та погроз. Так вважають дослідники міжнародної правозахисної організації Amnesty International. Автори матеріалу вважають, що в ЄС звертають увагу на порушення прав у світі, втім часто не помічають внутрішніх проблем. Опитані активісти кажуть, що не відчувають підтримки, навіть публічного розголосу певних загрозливих ситуацій немає. Аналогічні проблеми є й в Україні. Днями на Банкову знову вийшли активісти, які обурені, що до сих пір не знайшли і не покарали винних у смерті активістки Катерини Гандзюк. Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк? Кілька сотень людей простояли всю ніч на знак протесту проти безкарності за напади на активістів. Подібну нічну акцію проводять вже вдруге. Вперше вона пройшла рік тому, коли херсонська активістка та чиновниця тамтешньої міськради Катерина Гандзюк ще була жива. Активістка померла у листопаді 2018 року. Це сталося через 3 місяці після того, як на неї напали та облили сірчаною кислотою біля власного дому.